Багатство – руйнівна сила. Приклад, Соломон був багатий, і багатство привело його до розпусти. Може, Соломон був би інший, не мавши багатства? Думаю, був би. Впокорений і смиренний. Тому багато Божих людей були бідні, бо Бог хоче вберегти їх від гордині, жадібності, розпусти. Залежить від людини, як вона чинитиме з багатством, на добро чи на зло використовуватиме. Тому Бог, який знає нас краще самих нас, вирішує давати нам владу чи багатство. Адже Бог наперед знає, як ми себе поведемо в тих чи інших обставинах. Адже багатьом людям багатство засліпило очі, закрило від добра серце, тому Бог своїх дітей оберігає від напасті, що може їх знищити. На прикладі Соломона Бог показав, що людина не повинна прагнути багатства, коли бачить в собі схильність до зруйнування від цього багатства. І я не хочу такого багатства, якщо приведе вину до пекла і розлучить з Богом. Ви вважаєте, у багатої людини є все? Так, все, чого душа забажає, окрім головного, що не купиш на гроші. І це є любов. У них усе продається, закупується, але любов не купиш, як би того не хотів. Вони не є щасливі, хоча вдають, що щасливі. Вони моляться, щоб мати те багатство, але потім гірко шкодують про це. Багаті самотні і злі на весь світ, бо їм не вистачає чого? Любові не вистачає. Адже ніхто не винен, що вони не мають тої любові, тож навіщо злитися тоді на весь світ? А просто тому, що така їхня натура і серце надто черстве, щоб зрозуміти своє плачевне становище. Та хіба прийде любов у серце, якої закрити від неї? Ні, і це печально. Жаль їх, адже потім їм доведеться відповідати перед Богом за марно прожите життя. Адже людина, яка марно прожила своє життя, якщо не пізнала Бога, потрапляє в погане місце. А як пізнати Бога, коли любові не знають? Адже Бог є любов, і хто не любить Бога, той не пізнає Його. Прийде час в житті, коли Бог постукає до багатіїв в двері. Деякі покаються і почнуть нове життя, деякі з них покінчать собою, а інші нічого не вчинять, бо не хочуть втрачати багатство. Оце і є найбільша проблема людини, коли вона вибирає матеріальні цінності, а не Бога.